І сьогодні спеціалізований мікроавтобус, обладнаний електропандусом для перевезення маломобільних військових, передали сьогодні львівські підприємці комунальному некомерційному підприємству Львівської обласної ради «Львівська обласна клінічна лікарня». Це 10-місний спеціалізований мікроавтобус для перевезення поранених військовослужбовців. Знайти кошти з бюджету на купівлю мікроавтобуса було важко, тому його купили і подарували підприємці. Подякувала обласна влада Андрію Думі і корпорації «Дума». Мікроавтобус буде використовуватись не лише для перевезення поранених з лікарні до лікарні, а для перевезення воїнів на відпочинок, для відвідування культурних заходів. Ну і жодної копійки з обласного бюджету на це не було використано. Про це заявили посадовці. А наша Роксолана Іваніцька перебувала в той час на сесії історичній обласної ради і зазняли якраз відео передачу цієї автівки. Командою, що можемо допомогти, тому що кожен допомагає чим може. Запит був давно, і оскільки ми пов'язані з компанією, яка безпосередньо займається транспортними перевезеннями, то хлопцям і дівчатам, які нас захищають, найменше, чим ми можемо подякувати, це допомогти їм продовжувати лікування, реабілітацію і допомогти їх доставити з точки А в точку Б, з одної лікарні в іншу лікарню. І нехай ця машина працює і возить хлопців допомагаючи. Ви вже передасте ключі водію. Дякую. Да. Хочу сказати, що рішенням сесії обласної ради було прийнято, щоб для наших поранених хлопців, які проходять відновне лікування, реабілітацію, подарувати, щоб вони мали такий низькопідлоговий автобус. Я дякую Андрію Романовичу, в першу чергу, що ви допомогли це зробити. Це не тільки возити з лікарні в лікарню, це я розумію, що ми будемо возити тих наших воїнів на відпочинок в театр, це є 10-місцевий автобус. І я надіюся, що копійки з обласного бюджету не буде йти, тому що є дуже багато громадських організацій, які раді будуть допомогти, тому що це є наші захисники, вони того варті. Я дякую Юрію. То не мені, то я вчора. Ви прийняли, що ми так зробили. Є автобус, де водій? Ходи сюди, Іван. Передаємо Івану Дію. Я думаю, що він справиться з усім. І пам'ятай, що ми возимо наших захисників. Ще два слова скажу. В першу чергу подякувати депутату обласної ради Степану Буняку, який активно протягом цілого року піднімав це питання. Це створювало для нас неможливості купити цей автобус за обласний бюджет, бо є свої бюджетні процеси. Але велика подяка депутату обласної ради Андрію Думі, корпорації «Дума», які сьогодні допомогли цим автобусом. Я думаю, що це тільки старт того, далі від нас будуть брати приклад інші, бо це справді вагомий і потрібний внесок в тому, що наші хлопці могли бути доставлені, перевезені, завезені туди, куди їм необхідно для їхніх потреб. Дякую всім. Я сподіваюся, що Михайло Михайлович далі проконтролює, щоб це все було добре організовано. Дякую. А до спільної знімки Андрій Романович ходіть. Скільки ти важиш? Не можу признатися, 80.